Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтеся із нами і довіряєте нам. Доброго вечора. Мене звати Аліна Блохіна. І упродовж найближчої години разом із нами у цій студії керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. Пане Тарасе, доброго вечора. Доброго вечора. Власне, розпочати хотілося б з такого. Президент Росії Володимир Путін провів нараду з постійними членами Ради безпеки, де обговорили прийняття Верховної Ради України закону про реінтеграцію Донбасу. Про це, власне, повідомляє сайт Кремля. Зокрема, там зазначили, що учасники наради заявили, закон може, цитую, найбільш негативним чином вплинути на перспективи внутрішньоукраїнського врегулювання. Кінець цитати. У нараді взяли участь голова уряду, голова Ради Федерації, директор ФСБ, міністр оборони та міністр внутрішніх справ. Нагадаю, що раніше прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков заявив, що в Кремлі не згодні з законом про реінтеграцію Донбасу, в якому Росія названа країною-агресором, і вважають, що цей закон віддаляє перспективи врегулювання конфлікту. Зокрема, Пєсков зазначив, що Росія категорично не згодна з формулюванням країна-агресор, і воно є відступом від документа, йдеться про Мінські угоди, під яким стоїть підпис президента Порошенка. Пане Тарасе, власне, хотілося б попросити вас прокоментувати цю заяву і загалом один з ключових фактично цього тижня ухвалених документів парламентом українським. Ну, якщо Росія не задоволена, значить сапоги хороші, нужно брати. Тобто зрозуміло, що чого не побачила Російська Федерація, що вона наполягала на чому, це в першу чергу, щоб мінські домовленості фактично стали частиною українського законодавства. Їх виконання в повному обсязі в такому порядку, як там зазначено, невигідно Україні. Звичайно, що це дратує Росію. В першу чергу, по-друге, вона названа агресором. Але і в даному випадку, що звичайно, що їхня так звана миротворча місія, яку вони завжди хотіли не ділити себе, що начебто вони в Україні громадянська війна, а вони не беруть участь у війні, фактично воно провалюється в даному випадку. Звичайно, є недоліки в цьому законі, тому що воно, наприклад, не визначає, що повністю окуповані території немає посилання на Женевську конвенцію від 49-го року, яка зобов'язує країну, яка окупує територію, повністю брати на себе відповідальність за соціально-економічну ситуацію на цих територіях. Це раз. І забороняє, що важливо, брати в армію агресора людей, які мешкають на цій території. До речі, що зараз повністю порушується у Криму. Тому в даному випадку, що Росія, звичайно, що не задоволена, але далі будемо, як це буде імплементуватися, як далі буде рухатись цей закон. Тобто тут в даному випадку в цьому законі більше плюсів, ніж мінусів. Більше плюсів, ніж мінусів. Він був досить суперечливим, досить активні дискусії були у парламенті. Які плюси і мінуси тоді цього законопроекту? Що головні зауваження були у парламенті, які стосувалися більше не Росії, як там здається, вони стосувалися того, що на думку багатьох парламентарів непропорційно розширюються можливості виконавчої влади, в першу чергу президента як головнокомандуюча, на застосування армії фактично на всі території України без оголошення військового стану або війни, що вважають можуть стати джерелом зловживань. Це раз. По-друге, там йдеться про те, що можуть обмеження на деяких або прилеглих територіях, обмеження, наприклад, виборів, так, не можуть проводитись вибори, що, звичайно, дуже багатьом не подобається, тому що виключається достатньо великий пласт людей, які можуть голосувати на виборах. Що не подобається, в першу чергу, опозиційним партіям. Це головне, про що в дійсності реально йшлася суперечка. Суперечка йшлася на того, що чи узаконюється цим законом фактично торгівля з ОРДЛО. Тому що якщо раніше у нас вважалося, що у нас є блокада цих територій, так, фактично цим законом він узаконюється, принаймні говориться про порядок торгівлі, тобто фактично легалізація йде торгівлі з ОРДЛО. Тут і суперечлива норма, тому що я вважаю, що економічно ці території можуть брати участь, якщо там не буде, звичайно, стріляти, і це головне, це принаймні дає можливість інтегруватися цим територіям економічно за придністровським сценарієм. Тобто в Придністров'я зараз в Молдові фактично політично немає ніякого стосунку до Молдови, ну, на формальному рівні, але економічно повністю інтегрована в економічне поле Молдови, і навіть, що цікаво, найбільша експортна діяльність Придністров'я спрямована не на Росію, а якраз на ЄС, що достатньо смішно виглядає з огляду на проросійську
проросійськість цього анклаву. Тобто в даному випадку це дає можливість нам для маневрування і все ж таки брати з цих територій те, що вигідно Україні для української економіки, тому що ми втратили все ж таки 1% ВВП після того, як Російська Федерація, будемо приховувати, фактично забрала контроль над підприємствами, які активно працювали на експорт, а це експортна наша виручка, все рівно воно йшло через нашу банківську систему, все рівно йшла торгівля, це якийсь був плюс все рівно нам в даному випадку. Це головні положення, які були найбільш суперечливі. Далі ми подивимося. І негативом я вважаю, що все ж таки розділили питання Криму і Донбасу. Я вважаю, це неправильно було зроблено, тому що це фактично консервує ситуацію за Карабахським сценарієм, не за Придністровським сценарієм. Тобто для Росії тепер зрозуміло, що якщо закінчиться питання Донбасу, наступне буде Крим. Це означає, що це буде постійна кривава рана. Чим більше вона буде нам дошкуляти, тим менше у нас буде ресурсів для того, щоб ми боролися за Крим. Але я сподіваюся, що все ж таки наші можновладці будуть, як і мінські домовленості, інтерпретувати по-різному. Все ж таки тут слід віддати належне Петру Порошенка, який достатньо грамотно зміг забовтати тему мінських домовленостей і не дати країнам Заходу звинуватити Україну в невиконанні мінських домовленостей. Тому що ми повинні розуміти, що в очах Заходу це все ж таки міжнародні домовленості, і невиконання і тою стороною може за собою потягти санкції, в тому числі проти України, як би ми на це не зважали. Тому в даному випадку я вважаю таке, половинчате рішення, знаєте, але я в даному випадку говорю гібридна війна, гібридні закони, гібридні дії. Тому в даному випадку більше плюсів, принаймні те, що Україна визнана агресором, принаймні є сторона конфлікту, яка визнається. До цього у нас було АТО з невідомо яким юридичним статусом, тепер більш-менш зрозуміло, в тому числі дії української армії на території України. Тому що якщо виходити з логіки АТО, дії українських солдат могли підпадати під кримінальний кодекс, тому що фактично з того боку, якщо там з цього боку у нас фактично громадяни України, і там громадяни України. Якщо це АТО, то це зовсім інший статус. А якщо це не АТО, ми оголошуємо, що ми можемо застосовувати армію для захисту власної території, принаймні в таких умовах, це значно спрощує багато юридичних, в першу чергу, колізій. От якраз до теми мінських угод і Мінську як формату для перемовин, власне, у Білорусі заявили, що успіх переговорів щодо врегулювання ситуації на Донбасі не залежить від місця їх проведення. Про це сказав міністр закордонних справ Білорусі Володимир Макей, коментуючи слова президента США Дональда Трампа про перенесення переговорів по Донбасу в інше місце. Цитую, варто нагадати, не Білорусь напрошувалася в якості майданчика для проведення переговорів по Україні, а керівники країн Нормандської четвірки висловили прохання до президента Олександра Лукашенка, щоб прийняти у себе учасників зустрічі щодо врегулювання українського конфлікту. Кінець цитати. Також Макей заявив, що Білорусь, на відміну від інших, цитую, за лаврами миротворця, не женеться. Глава МЗС Білорусі відзначив, що попри це Білорусь зацікавлена у вирішенні конфлікту. А сам Лукашенко неодноразово пропонував різні варіанти врегулювання кризи, у тому числі готовність забезпечити контроль білоруськими миротворцями українсько-російського кордону на лінії зіткнення. Цитата, навряд чи що-небудь залежить від місця проведення переговорів. Переговори по Україні можна перенести хоч в Антарктиду, якщо буде впевненість у їхньому успіху. Кінець цитати, власне, пана Макея. От, пане Тарасе, до вас питання. Дональд Трамп говорить про можливість перенесення переговорів по Донбасу в інше місце. От, почули ми таку реакцію від Білорусі. Взагалі, наскільки наразі, чи є наразі, в яких стосунках перебуває сам Дональд Трамп із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, і яка перспектива надалі мінських угод, як гадаєте? Плюс заяви Трампа в тому, що Америка заявляє фактично, що вона готова активніше брати участь, тому що раніше фактично американська сторона самоусунулась від питань переговорів. Пам'ятаєте, був Женевський формат, де були присутні гаранти, до речі, щодо Будапештського меморандуму. Це Сполучені Штати Америки, Велика Британія. І перекинула фактично на Європу
Європу, це на Німеччину, яка все ж таки зберігає великий вплив Російської Федерації на власну економіку і власну політику, і на Францію, яка хоч і є членом Радбезу ООН як ядерна країна, але не була прямим гарантом за Будапештським меморандумом, а була тільки спостерігачем, як і Китай, до речі, як ядерна держава. Тому в даному випадку великий плюс, що Трамп заявляє, що якщо перенесено до переговорів, це означає, ну так, значить, ви пропонуєте кудись перевезти, ви будете брати активніше в них участь, так, в якості однієї з сторон. Тобто в даному випадку я вважаю позитивом. А щодо де воно буде проходити, я погоджуюсь з тим, що це все рівно де буде проходити, хоч в Рейк'явіку буде проходити. Єдиний мінус, що далеко летіти, тому що до Білорусі летіти одну годину, так, а до Рейк'явіку або й до іншої точки по-різному достатньо довго. Ну, йшлися вже давно, вже принаймні активність була Казахстану в цьому випадку, який пропонував в якості майданчику все ж таки і власну територію переговорів. Тобто я вважаю, що в даному випадку в дійсності немає значення. Головне, щоб наші хлопці не гинули. Якщо це просуне переговори і підключиться все ж таки американська сторона в якості активного учасника цього формату, якщо воно посуне справи, ну я тільки буду вітати. Власне, державний секретар США Рекс Тілерсон наступного тижня відвідає низку європейських країн, де обговорить ситуацію в Україні. Власне, про це йдеться на сайті Держдепартаменту США. Зокрема, він прибуде у Лондон, також зустрінеться з високопоставленими французькими чиновниками у Парижі, перебуватиме у Швейцарії, де візьме участь у Всесвітньому економічному форумі в Давосі, і згодом відправиться з візитом до Варшави. От якраз на Давоському форумі буде присутній президент Петро Порошенко. Ось персона Рекса Тілерсона, як державного секретаря Сполучених Штатів Америки, у перемовинах із міжнародною спільнотою, з міжнародними партнерами, яку він відіграє роль? Ну, дивіться, Рекс Тілерсон, незважаючи на давні ділові стосунки з Російською Федерацією, і він навіть нагороджений орденом Дружби народів особисто Путіним, як це не смішно виглядає, в дійсності діє в рамках інститутів американських і виходить з американських інтересів. Взагалі, у Заходу в американських інтересах це, щоб конфліктів було в світі менше, повинна бути стабільність. Чому? Тому що вони раціонально мислять там, да? Тому що нестабільність – це погано для торгівлі. Погано для торгівлі не росте економіка. Є нестабільність в європейському регіоні, це створює нестабільність по всьому регіону. Тобто там абсолютно раціонально зрозуміла політика. І Тілерсон теж буде діяти в рамках цього. І враховуючи скандали, які навколо Трампа, він, якщо навіть у нього є якісь проросійські симпатії, він не буде діяти в проросійських симпатіях, тому що в Сполучених Штатах це тюрма. Ось, якщо їх на чому спіймають. Це у нас можна робити все, що завгодно, а там тебе спіймають і не тільки спіймають, ще посадять. Тому в даному випадку Тілерсон діє в рамках американських інтересів, яку можна простежувати, тим більше американці, фактично англосакси, єдині країни, які допомагають Україні фактичними ресурсами. Це і військові ресурси, і зброя летальна, яка вже йде, і активно допомагає фінансово. Не будемо забувати, що вони надавали нам гарантії на випуск наших євробондів під $1 мільярд. Тобто в даному випадку американська політика найбільш активна, ну і зрозуміло, тому що вони теж підписували Будапештський меморандум, і як би ми там не говорили, не сперечалися, вони все ж таки намагаються його виконувати, так? Тому що якщо вони підписалися під країною, вони будуть далі підписуватись, хоча самі американці не визнають цей меморандум як частину міжнародного законодавства. Вони вважають, що це теж такий паперець, але знаєте, те, що є, як в Україні прийнято говорити, по поняттях, там, да, ми повинні все ж таки займатися цією країною, якій ми обіцяли і надавали гарантії безпеки, хоча б такі ефемерні. І повертаючись до внутрішньоукраїнських питань, не тільки, власне, сьогодні завершилася 7-ма сесія Верховної Ради України, але от наступної сесії парламент розгляне законопроекти про нацбезпеку України та про антикорупційний суд, а також хвалить ряд кадрових рішень. Такий прогноз, власне, зробив спікер парламенту Андрій Парубій під час завершення 7-ї сесії Ради. Ключовим питанням Української Верховної Ради України це має бути питання безпеки і оборони. Вчора на Раді національної безпеки і оборони ми затвердили законопроект про національну безпеку України. Масштабний системний законопроект.
який важливий і для організації системи безпеки в Україні, але надзвичайно важливий для інтеграції України в НАТО, ми також повинні прийняти ряд законопроєктів, які необхідні для виконання Угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. Ми повинні завершити виборчу реформу. Колеги, ми повинні розглянути Закон про антикорупційний суд. Як і усі закони, які ми приймали в судовій реформі, ми просили висновки Венеційської комісії і враховували ці висновки. І я переконаний, і цього разу, голосуючи за Закон про антикорупційний суд, ми повинні врахувати всі висновки і рекомендації Венеційської комісії. І, звичайно, в нас велика заборгованість по кадрових питаннях, друзі. Це є склад Центральної виборчої комісії. Це питання вже перезріло. Наскільки мені відомо, в найближчий час має бути внесене нове подання Президента України, і я невідкладно поставлю його на розгляд Верховної Ради України. Але це також і Національний банк, це Рахункова палата, це Уповноважений з прав людини. Ну, такі, власне, плани на наступну сесію Андрій Парубій озвучив, а от підбиваючи підсумки, зокрема, і цього пленарного тижня, пане Тарасе, як оцінюєте ухвалені документи і взагалі роботу парламентаріїв? Ну, принаймні ми бачили ознаки раціональної поведінки, незважаючи на те, що там були свої плюси і мінуси, але все ж таки, якщо враховуючи, що ця сесія, це продовження те, що було до Нового року, вчасно був ухвалений державний бюджет, хоча дуже багато питань, звичайно, до державного бюджету, що там було ухвалено, в якому сенсі, що не була змінена в першу чергу, немає ніяких економічних реформ, на жаль, у нас поки що в країні. Сподіваюся, що в цьому році нарешті будуть якісь ознаки економічних реформ, а не тільки там таких реформ з оптимізації, те, що називаємо медичні реформи і так далі. Ось вважаю, що позитивним, що був ухвалений новий закон по приватизації, який дозволить скоротити участь держави в економіці. На жаль, вона у нас дуже ще велика. У нас ще досі фактично ще радянська економіка ще й досі живе. Багато тіньових потоків йдуть поза господарчим оборотом. Фактично створені такі умови, коли створюють додаткове навантаження на державний бюджет і створюють джерела корупції. Хоча я упевнений, що цей закон про приватизацію, саму корупцію, як бачать громадяни, там воно не знищить, на жаль, і тому що сама приватизація не означає, що буде знижений корупційний податок. Чому? Тому що, нагадаю, у нас фактично 80% майна вже давно приватизовано. Воно ще було приватизовано ще 10 років тому, але це не знизило у нас корупційні ризики і не знизило корупцію в країні загалом. От якраз щодо документу про приватизацію державних підприємств хотіла вас запитати, тому що фактично це ще одне важливе рішення, яке було ухвалене цього тижня. От якщо просто пояснити так на мені і нашим глядачам, що принесе цей законопроект. Ви вже деякі нюанси озвучили. От хотілося б, щоб ви, знаєте, простими словами відповіли на питання, як це надалі все відбуватиметься. Простими словами, знаєте, в нашій країні закон – це добре, питання в тому, як він буде ще імплементований. Ось в чому питання. І я б хотів застерегти глядачів, щоб вони знов не чекали, що от прийде приватизація і все вирішить це питання. Не вирішить всі ці питання щодо корупції і так далі. Тому що самої приватизації дуже багато буде проблем. Чому? Наприклад, багато підприємств, які виставляються на продаж, вони мають дуже великі неврегульовані борги. Тому не факт, що їх і одразу ще куплять. Наприклад, той самий припортовий одеський завод, хоча я не прихильник того, щоб його приватизовували, має величезні борги, наприклад, приблизно 250 мільйонів за газ. Плюс не врегулювано ще питання, тому що той самий завод, наприклад, у нас вже приватизовувався в 2009 році, якщо не помиляюся, і тоді його офіційно купили структури, які були пов'язані з Ігорем Коломойським, який вважає, що цей завод вже його, тому що тоді фактично вольовим рішенням Юлії Володимирівни ця приватизація була скасована, хоча за тими цінами він купив завод десь приблизно $500 мільйонів. Зараз значно нижче його намагаються продати. Що
що основне є? Скасована достатньо складна і громістка процедура, яка в дійсності спеціально була виписана таким чином, щоб не провести приватизацію, щодо виставлення оцінки майна і самих конкурсів. Тепер це значно легше зробити. Запровадження так звана голландська система аукціонів. Це якщо, наприклад, на аукціон виставляється об'єкт, він не продається, це наступним кроком ціна знижується на 25%. Так? А наступним кроком може і на 50%. Це дає можливість все ж таки позбавлятися від зайвого майна, яке знаходиться в нашій країні. У нас за різними підрахунками реально 3500 підприємств, які знаходяться більше з них знаходяться в непритомному стані. За старим законом вони фактично оцінювалися як повноцінний актив, так, і його ніхто фактично не міг купити, тому що не бачив сенсу, навіщо купувати, якщо стоїть завод ще 25 років, у нього єдине щось цінність – це земля і стіни, там, да? а не обладнання, яке неможливо вже запустити виробництво, яке морально і фізично застаріло. Держава нарешті зможе вийти з таких непритаманних для них галузей, як, наприклад, виробництво продуктів харчування. У нас державне підприємство досі ще, наприклад, виробляють горілку. Там, да? Є різні якісь конярства, там, да? Якісь лісгоспи, якісь ще заводи, які нікому не потрібні, але тягнуть фактично з держави, точніше з наших з вами кишень, гроші, тому що на покриття збитків або до підтримки діяльності підприємств, навіть збанкрутіли, потрібні гроші. А вони зазвичай директорами підприємств здавалися в оренду, в тіньову, розтаскувалися там і так далі. Тому в даному випадку я вважаю позитив, тому що було розділено на дві групи фактично: великі підприємства і малі підприємства. Все інше, що не вважається великим підприємством. Тобто в даному випадку і фонд державного майна сам може визначати, що коли він продає, а не зараз же узгоджувати, купу паперців заповнювати і так далі. Більш відкритий конкурс. Так? Тепер можна в електронні є торги, кожен може брати участь. Вимоги до бенефіціарів є, тому що якщо ти не розкрив свою повну структуру власності, ти не можеш брати участь в цьому законопроекті. І великим плюсом, що стосується великої так званої приватизації, це запровадження суперечок у міжнародному арбітражі. Скоріше за все, це буде англійський суд, що є дуже великим плюсом. Чому? В нашій країні в дійсності питання не проблема економіки, не проблема, знаєте, неефективного державного апарату. У нас нестабільні права власності в країні. Коли інвестор не знає, якщо він інвестує гроші, що він програє в наших же судах своє право на володіння майно, інвестує, наприклад, гроші, а потім їх втратить. Це дає можливість додаткових гарантій, в першу чергу, для міжнародних інвесторів, які зможуть все ж таки брати участь в аукціонах і бути впевненим, що у них майно не відсудять на вже відомому Печерському суді. Пане Тарасе, ми повернемося до нашої розмови. Одразу як почуємо пані Вікторія Пташник, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань економічної політики, з нами на прямому зв'язку телефоном. Пані Вікторія, доброго вечора. Чи чуєте нас? Алло. Так, доброго вечора, пані Вікторія. Ну, власне, вас хотілося б коментар почути щодо ухваленого документу щодо приватизації держмайна, от щоб ви пояснили плюси і, зокрема, чи можуть виникнути якісь ризики. От ми з паном Тарасом Загороднім говорили якраз про те, що у державних підприємств подекуди є борги. Хто їх віддаватиме, до прикладу? Я вибачаюсь, я не почула. Що може виникнути? Які можуть бути ризики у зв'язку із приватизацією державних підприємств, зокрема у тих, у яких є борги, до прикладу? Ясно, все зрозуміло. По-перше, той законопроект, який скоро стане законом, ми прийняли її вчора, він спрямований на те, щоб якраз залучати і в тому числі іноземного інвестора до приватизаційних процесів. І для того, щоб відбувався справжній конкурс і справжня конкуренція на аукціоні. Для того, щоб готувати відповідне підприємство, особливо якщо це мова йде про велику приватизацію, і якраз от ситуацію боргами
розв'язувати в тому числі. Ми запропонували в законі, що буде залишатися обов'язково незалежний радник. І тут я сподіваюся, що якщо на рівні імплементації фонд держмайна дійсно буде проводити справжній прозорий конкурс по залученню радників, то тоді якраз ці компанії, а радниками мають бути там іноземні компанії, це можуть бути інвестиційні фонди відомі з доброю репутацією, визнаною, а вони будуть зацікавлені в тому, щоб якомога краще підготувати об'єкт до продажу, для того, щоб визначити його справедливу ціну. І очевидно, що от ситуацію з боргами розв'язати або там мінімізувати ризики, умовно кажучи, стягнень з якимись штрафними санкціями, або, можливо, там якісь виплати здійснити. Ну, звісно, і ми розуміємо, що боргова частина, вона впливає на ціну об'єкта приватизації і завжди впливає, ми розуміємо, в негативному сенсі. Але я би тут сказала, що у нас в приватизації якраз метою є не тільки залучення там додаткових коштів до бюджету, які кожен рік закладаються там мільярдними частинами, а ще й подолання все ж таки корупції на державних підприємствах. А це багато, у нас на сьогоднішній день 3,5 тисячі державних підприємств, такого немає, напевно, в жодній країні світу. Ми є лідерами за кількістю державних підприємств. Однак наші політики дуже полюбляють встановлювати контроль за діяльністю державних підприємств, і фактично вони стають збитковими. Кошти від діяльності державних підприємств майже не потрапляють до бюджету, вони вимиваються на підконтрольні політикам структури, і політики на них заробляють просто певні кошти. Тому тут її другою метою, крім залучення коштів, все ж таки є усунення, подолання корупції на державних підприємствах. Тому я дуже сподіваюся, що від залучення радників наші підприємства будуть привабливими для, в тому числі, потенційних і іноземних інвесторів. І та законодавча база, знову таки, яку ми створюємо, вона також стане запорукою того, що деякі інвестиційні фонди, які вже зацікавлені брати участь в приватизації, все ж таки прийдуть в Україну і свої кошти будуть інвестувати сюди. Пані Вікторія, ну і ще питання, от на вашу думку, які з державних підприємств мають підлягати приватизації в першу чергу? Я знаю про які плануються, власне, фондом держмайна зараз виставити в першу чергу на приватизацію. Це мова йде про Одеський припортовий завод, приватизація якого так і не сталася. Там ви знаєте, що декілька разів зменшувалася його вартість. Більш того, я вам скажу, що коли ми розглядали поправки до другого читання в комітеті, у нас фонд держмайна наполягав на тому, щоб, наприклад, радника не залишати там, де вже була до тих об'єктів, де проведена була оцінка, і щоб приватизація була здійснена. І коли ми запитали фонд, а які це підприємства, що мається на увазі ним, якраз виявився Одеський припортовий завод. І тут нам вдалося відбити все ж таки оцю позицію фонду держмайна і прибрати цю норму, адже це би не сприяло би прозорій приватизації. Потім я знаю, що вони планували Центренерго також виносити десь на літо, осінь. А загалом я вважаю, що нам мова тут має йти про якомога більшу кількість об'єктів. І тут мова йде не тільки про великі об'єкти, а про нарешті запровадження малої приватизації, де закон спрощує умови, власне, залучення потенційних покупців до конкурсу. Їм не так багато потрібно подавати документів, як це потрібно було раніше, не так багато збирати довідок. І тут, мені здається, що така більш спрощена процедура якраз знов-таки може призвести до того, що більш позитивний буде результат і щодо приватизації малих об'єктів також.
Пані Вікторія, я дякую вам дуже, що ви знайшли час і долучилися до нашого прямого ефіру. Вікторія Пташник, позафракційний народний депутат України та член комітету парламентського із питань економічної політики, була з нами на прямому зв'язку. Телефоном говорили безпосередньо про приватизацію державних підприємств. От, пане Тарас, повертаючись до нашої з вами розмови, що одну тему, якою хотілося торкнутися, це, власне, те, що не відбулося цього сесійного тижня. Це, власне, не внесли до порядку денного питання законопроекту, власне, щодо створення Вищого антикорупційного суду, і досить різна риторика звучить щодо цих документів, власне, і тиснуть міжнародні наші партнери, фактично, тому що це є зобов'язання створення цього антикорупційного суду. І от відомо вже, що на Давоському форумі Петро Порошенко, вочевидь, матиме зустрічі з головою МВФ Крістін Лагард, і від МВФ так само є критика цього законопроекту. Як гадаєте, чи дійдуть компромісу і якою буде ця розмова? Ну, я вам скажу, вимогою антикорупційного суду була ще позаминулого траншу. Тобто, мовно кажучи, ця вимога була, але МВФ давав гроші. Тому що ми повинні все ж таки розуміти, а потрібні нам гроші МВФ, це раз. Тому що МВФ свої інтереси. МВФ – це фактично комерційна структура, яка нав'язує свої послуги, навіть коли вони не потрібні. Чому? Тому що їм все рівно платяться відсотки, платяться в валюті, і вони фактично за рахунок цього живуть. Тобто в даному випадку, знаєте, коли говорять, що МВФ – це, ось ми почули, що МВФ – і це щастя таке велике, ну я б не вважав це великим. По-друге, щодо антикорупційного суду, я скептичний того, що навіть якщо він буде створений, якщо навіть це у мене питання, а якщо антикорупційний суд буде виносити виправдовувальні вироки, що ви будете робити? Про що ви будете говорити? Ви ж повинні розуміти, що зважаючи на якість слідства в деяких випадках, в тому числі НАБУ, більшість його справ просто в нормальному суді, який буде досліджувати докази, як вони збиралися, якщо буде повністю слідувати букві закону, вони просто не зможуть довести жодної провини. Тобто ми повинні бути, знаєте, що прилетить якийсь, от створимо ще один бюрократичний орган і от вирішить ці питання. Ну не вирішить він ці питання. Тим більше, що ту схему, яку пропонують фактично західні партнери, і в тому числі багаточисельна група грантажерів, які це просувають, вона фактично запроваджує неконституційний орган Раду доброчесності, яка буде обирати цих суддів. У нас немає цього в Конституції. Чому? З точки зору юриспруденції це означає, що у нас створюється неконституційний орган, який фактично буде керувати суддями. Тобто він не підпорядковується фактично Вищою радою юстиції, як всі інші судді. У нас в Конституції цього немає. Що це означає? Що будь-які вироки потім цього суду можуть бути, або це створення цього суду за сприятливих обставин може бути оскаржений в Конституційному суді. І потім це буде скасовуватись. Люди, які підпадали під... винесуть вироки, потім подадуть до ЄСПЧ, отримують все ж таки скасування цих вироків і потім ще будуть вимагати гроші за це. Тобто в даному випадку ми все ж таки повинні дивитися і не думати, що, знаєте, от прийдуть і хтось щось зробить. Всі, і в даному випадку, що значить незалежно? Що це все рівно судді, вони живуть в Україні, у них є діти, у них є родичі, ну вони в інших судах будуть їх тоді пресувати і так далі. Тобто ми повинні все ж таки прагнути і не створювати, знаєте, 150 органів, які будуть слідкувати за корупцією. Чим більше органів, тим більше можливість, що якраз буде корупція розростати, бо це та сама держава, та сама чиновники. Моя думка така, що ми повинні сконцентруватися в першу чергу на судовій системі, щоб вона вся антикорупційна була. Дайте краще грошей, знаєте, районному суді, у якого буде зарплата, припустимо, $2000, щоб він себе міг нормально почуватися. Не всі судді продажні в українській системі. Не треба всіх обзивати корупціонерами. От ми створимо такий суд, який буде зовсім чистий. Ну так не буває в житті. Тому в даному випадку я скептично ставлюся, навіть якщо він буде створений. Якщо він буде створений в такому ж форматі, як вимагають наші міжнародні партнери, він буде фактично неконституційним, і кожен вирок, який він буде виносити, він може бути оскаржений. І взагалі цей суд, тому що у нас фактично в Конституції такого немає. Він може бути взагалі його створення
питання взагалі скасована. Для прикладу, я хочу навести ту саму Румунію, яку у нас так полюбляють проводити до прикладу. Там немає окремого антикорупційного суду, там є політична воля керівництва країни боротися з корупцією. Є та сама такий аналог НАБУ, який бореться з корупцією. І вони це більш-менш успішно робляться, хоча все рівно Румунія ще залишається корумпованою країною. На даному випадку ми все ж таки не повинні, знаєте, сподіватися, що це піде, знаєте, це одразу вирішить питання корупції. У корупціонерів завжди є гроші, у них є адвокати, вони будуть копатися, копирсатися в слідстві. А що, як збиралися докази? А законно чи незаконно? Так? І вони знайдуть купу причин для того, щоб розвалити це. Всі справи НАБУ зараз в більшості випадків, вони розвалюються ще на стадії слідства. Наприклад, всім відома справа Мартиненка, вона тягнеться вже 2 роки, вони навіть до суду ще не довели. І більше справ не доходить до суду. Чому не доходять? Тому що вони не можуть нормально зібрати докази, тому що вони діють по-старому. Всі ці розмови, тому що от у нас є таке гарне, критично завжди треба ставитись до всіх людей. Всі люди, всі вихідці з системи. Тому я достатньо критично до цього ставлюся, і я вважаю, що він нічого реальності не дасть. Може покращити ситуацію на 10-15%. От ви якраз належите, бачите, до тих, хто гадає, що антикорупційний суд не вирішить усіх питань, які потрібно. Ви сказали про те, що потрібно реформувати судову систему у цілому перед тим, як займатися безпосередньо таким вузькоспеціалізованою такою інституцією. А чого бракне тоді судовій реформі? Я б все ж таки чому у нас, чим відрізняються демократичні країни від недемократичних? Чому користується повагою англійський суд? Тому що він все ж таки більш-менш незалежна установа. Так? Тому ми повинні сконцентруватися на цьому, тому що незалежний суд, він дасть великий ефект для країни. Чому? Якщо у нас будуть стабільні права власності, у нас із економікою одразу ж краще буде. Чому? Тому що якщо інвестор буде розуміти, що в українських судах він може захистити своє ім'я, і він своє ім'я, своє майно і так далі, він одразу ж почне інвестувати кошти. І тоді у нас, знаєте, не буде бідних людей в країні, не так багато. Антикорупційний суд не вирішить цього питання. Це ще одна бюрократична установа, яка невідомо ще як буде працювати, як ми бачимо на практиці. Де, наприклад, у нас створили, в тому числі за допомогою донорів, пам'ятаєте, скільки криків було, давайте НАЗК створимо, давайте НАБУ створимо. От зараз все поміняється. А потім виявилося, що ви так прописали закон про НАЗК, що він настільки незалежний, що ви не врахували одного. А що буде? А що ви можете зробити, наприклад, з головою НАЗК, якщо вона працювати не буде? От вона не працює, а якщо ви подивитесь той закон, який пробивали ті самі донори, МВФ, європейці і так далі, її неможливо звільнити. Її не можуть звільнити навіть члени того НАЗК, які її обирали. Там просто немає статті, якщо ви уважно подивитесь закон, які дозволяють звільняти людину за неналежне виконання своїх обов'язків. Її може звільнити тільки Кабмін за переліком, якщо вона там щось приховала і так далі. І все. От про що ми говоримо. В даному випадку, і тепер ті самі люди, які фактично лобіювали закон про НАЗК, тепер говорять, що НАЗК тепер у нас під контролем влади. А ви що, не думали, що воно так буде? Чиновники – наші системні люди, як би вони не хотіли, особливо коли йдеться про їхній особистий інтерес. Вони використовують конкурси, вони використовують різноманітні демократичні процедури, які більш-менш працюють на Заході. У нашій країні вони не працюють, тому що у нас спотворена сама по собі система. Тому в даному випадку я б не очікував, знаєте, що одразу ж це там з'явиться якесь щастя, і все ж таки критично дивитися і не створювати, знаєте, нових месій у вигляді НАБУ, антикорупційного суду, щось прийде і повирішує це питання. І наостанок нашої розмови хотіла запитати у вас про керівництво Національним банком України. Власне, президент України Петро Порошенко подав у Верховну Раду проект постанови про звільнення Валерії Гонтаревої з посади голови Нацбанку України. Документ зареєстрований 18 січня. Також глава держави подав проект постанови про призначення Якова Смолія на посаду голови Нацбанку. Раніше народний депутат України від фракції БПП Вадим Денисенко повідомив, що на пост голови Нацбанку розглядається кандидатура безпосередньо Якова Смолія. Нагадаю, що голова Національного банку України Валерія Гонтарева написала заяву про відставку за власним бажанням з 10 травня 2017-го. Фактично з весни пані Валерія пішла у відпустку таку досить довгостроково. І, як гадаєте, пан Смолій буде призначеним? Це вже питання вирішено?
визначено, хто очолить Нацбанк? Ну, подивимось. Я тут все ж таки, ви повинні розуміти, що таке Національний банк. Національний банк – це контроль за всіма фінансовими потоками країни. Можна бачити все, просто все, тому що у нас достатньо технологічно просунута банківська система, вона дозволяє все в режимі онлайн бачити. Тому в даному випадку існує висока, пані Гонтарева навіть в такому статусі, яка вона перебуває, влаштовує багатьох в дійсності у владі. І тут питання більше пов'язане з тим, що це вже смішно, коли голова НБУ перебуває у відпустці 8 місяців, хоча вона не має на це права, тому що якщо вона там пропрацювала, вона максимум має на 72 роки, на 72, якщо не помиляюся, доби відпустки, а все інше можна вважати прогулом, так? І так далі. Тому в даному випадку все ж таки я вважаю, що нам потрібен повноцінний голова Національного банку, який спроможний керувати банківською системою, тим більше, що останні кроки пана Смолія в якості ВО, і я вже бачу притомну політику Національного банку, не на розмову про те, що ми тільки займаємося інфляцією, погано займаємось, так? А принаймні про пожвавлення кредитування. І останні кроки, в першу чергу, те, що банкам надається рефінанс на декілька років, який дозволяє їм кредитувати не нижче облікової ставки, який дозволяє банкам отримувати все ж таки більш-менш довгий ресурс для кредитування економіки, я вважаю великим плюсом. Хоча я вважаю, що рефінанс можна і на 10 років видавати в даному випадку. Пане Тарасе, я дякую вам за розмову, дякую вам за візит до нашої студії. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить заман у викладі Шевкета Наматулаєва. Я прощаюся з вами на тиждень. Побачимося вже згодом на телеканалі АТР. Залишайтеся разом із нами. Як завжди, бажаю вам тільки хороших новин.